Фестиваль документального кіно стартував напередодні в Італії. Цьогоріч у Таурміні в центрі уваги стрічка про Україну іменитого режисера Олівера Стоуна. Усі подробиці далі. Постмайданівська криза, війна на Донбасі та ймовірне втручання українських політиків у вибори президента США в 2016-му. Це далеко не всі питання, відповідь на які намагається відшукати оскароносний режисер Олівер Стоун у спільній з Ігорем Лопатенком роботі «Нерозказана історія України». Документальна стрічка бере участь у 65-му міжнародному кінофестивалі у Таурміні. На червоному хіднику Україну представляє голова політради партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук. Він один із ключових героїв у картині Олівера Стоуна. Фільм о мірі в Україні. Чоловіка, який дійсно має великий досвід. Він участвував у В'єтнамській війні, він обладатель 3 Оскарів, він чоловік, який розуміє, що таке мір. А нам люди з розумінням міру в Україні дуже потрібні і дуже важливі. У зйомках взяла участь і дружина Віктора Медведчука Оксана Марченко. Я сподіваюся, що фільм, який зняв Олівер, стане таким вибухом і... Він буде сприяти зміцненню взагалі у людей відчуття того, що нам необхідний мир і що війна – це найжахливіше, що може бути. Прем'єра документальної стрічки на фестивалі відбудеться вже сьогодні. Андрій Кравець, Леонід Оборін, новини телеканал «Інтер».